Ліквідовувати районі у Чернігові ради чи ні, вирішуватиметься на найближчій сесії Чернігівської міськради. Про це ЮА Чернігів сказав міський голова Владислав Атрошенко. За його словами, необхідність ліквідації рад обумовлена економією грошей. Як сказала начальниця фінансового управління міськради Олена Лисенко, це дозволить зекономити понад 13,5 мільйонів гривень за рахунок скорочення апарату рад. Територіальні центри управління соцзахисту та служби у справах дітей в районах продовжать працювати. До сесії міської ради депутати районних у місті рад мають визначитися зі своєю позицією з цього питання. Детальніше дивіться далі в сюжеті. Для гармонійного, повноцінного управління містом достатньо сформованої місцевої влади у вигляді виконкому, сесії обраних депутатів саме міста і міського голови, і відповідних структурних підрозділів. Чернігівський міський голова Владислав Атрошенко так аргументує питання про ліквідацію районних у місті рад. Для того, щоб розбудовувати партійні структури, ми фактично сьогодні і використовуємо бюджетні кошти, це абсолютно ненормальна ситуація. Районних у місті рад дві – Новозаводська та Деснянська. У першій депутатів 36, у другій – 42. Ліквідувати їх можуть на найближчій сесії міської ради. Якщо рішення ухвалять, місцевих виборів у районні ради у 2020 році не буде. Зі своєю позицією з цього питання депутати Деснянської та Новозаводської рад мають визначитися до сесії міської ради. Ставити питання про те, що це не потрібно, це, на наш погляд, йде перш за все проти прав народу на самоврядування. Перш за все, районні у місті ради – це представницькі органи. Вони реалізують право громадян керувати своїм життям в межах своєї громади. У нас немає впливу на бюджет, на землю, на ключове питання, я хочу звернути увагу, це корупційне питання. Ми, депутати Новозаводської та Деснянської райради, ми позбавлені корупційної складової. Голова Деснянської районної ради Володимир Грецький каже, існування РРАД необхідне. В Новозаводській раді 36 депутатів, в Деснянській раді 42 депутата і в міській раді 42 депутата. Тобто така кількість людей. Якщо будуть не вибори, не буде існувати районних рад, значить кількість депутатів буде 42. Тобто можливість представницьких функцій населення міста Чернігова біля 300 тисяч зменшується практично там, на 60%. За словами Володимира Грецького, до рад звертаються здебільшого і соціальними питаннями. У випадку, якщо ради так і ліквідують, відділи, які вирішують такі питання, перейдуть у структуру міської ради, каже Владислав Атрошенко. Весь функціонал влади, він буде збережений. Робочі місця всім структурам, потрібним чернігівцям, вони будуть збережені обов'язково. Всі соціальні служби лишаться, все це буде збережено. Управління захисту, там територіальний центр, служба у справах дітей, інше, вона набагато більше, і вони переходять на трошки інший рівень оплати праці. Бо це вже будуть працівники міської ради. До сесії у міській раді мають навести економічне обґрунтування ліквідації районних рад, тобто скільки грошей вдасться заощадити завдяки ліквідації. За словами Владислава Атрошенка, до сесії мають провести опитування, щоб з'ясувати думку містян. Я скільки не обращаюся в цю раду, і ні разочку, ні в чому не допомогли, бо чесне слово, просто обідно. Зачем вони тоді? Єсть. Просто ви взяли мене за живе. Я не можу все висказати вам. Та дійсно, мені дуже тяжело. А тут рядом, скільки не кажу, да хоч ти тресні. Ну. А хто буде вирішувати питання району? Ну, скасувати – то не проблема. А питання хто буде вирішувати? Той, хто скасовує, хай трошки подумає, що він робить. Міська рада не сильно робить і не сильно хоче допомагати. А в цю хоч раду звернутися можна. От у мене мама інвалід, я отримую по догляду. Куди мені потім звертатися? Тому я проти того, щоб їх ліквідовували. Не потрібно скорочувати її. Людям зручніше звертатися. Город большой, все одно працювати треба. Діна Вонг, Роман Репа, Олександр Поліщук. Новини на ЮА Чернігів.